Так що два чоловіка тут. Це наш ангел. Если куры, то по пару пяток, короче. Нет, дай мамке хочу по куру. Ну, а что это? Пальцы. Поминальний день в Україні завжди відзначалися на наступний тиждень після Пасхи, поминали своїх родичів. Ну, але знаєте, як раніше було, родичі – це хто? Бабусі, дідусі, вже які прожили свій вік, а в цьому році цей день особливий тим, що ми вже за цей рік навіть більше похоронили дуже багато наших друзів, знайомих. І особливий тим, що хоча б як уважить їх, тому що вони віддали своє найцінніше життя. З моїм братом, з Мончуком прийшли в це місце, де поховані наші хлопці, бійці, які захищають нашу країну. І ми прийшли почтити їх пам'ять, їх, тому що ми повинні їх пам'ятати і прийтись навіть просто на кожну фотографію подивитися і ну, їх вспомнити. Ми повинні їх пам'ятати. Ні в кого ножа немає. Ножа? Та що, друг? Прости мене, пожалуйста. Царство.